відіоскоп. Якщо так взяти, посидіти, подумати і записати на аркуші десь плюси збірної Аргентини, то окрім ігрової майстерності певних футболістів, окрім певного рівня дисципліни, не захмарного, а такого собі звичайного, якраз для тієї ж Аргентини, дисципліна, яка була втрачена лише коли наставником був Марадона, що й не дивно. Ви знаєте, він людина надзвичайно творча, майже. Майже поет, майже художник, ну принаймні погані звички в нього точно такі, як у цих прекрасних професій. Ось тоді не було нормальної консолідації в команді. Зараз вона є. Там є класні футболісти. Ось що є, це залишається і буде з Аргентиною завжди. Вони можуть давати результати. Той же Месі дуже розумно зіграв проти Бельгії. Перший поєдинок, де його по-справжньому можна було порівняти з Марадоною, де він діяв на команду, діяв дуже хитро. І деякі речі, до речі, з голландця він продемонстрував. Він не брав на себе гру, але він потроху фолив сам і змушував фолити на собі. Шкода, що вилетів Ді Марія, але ще залишається кілька футболістів. Гуаїн, який дуже добре відіграв проти Бельгії. І фактор того, що Аргентина зможе використати індивідуальні якості, він завжди залишається. В усьому іншому, не знаю, німці мають більше футболістів для ротації, тобто тих людей, які можуть когось замінити. У них прекрасний воротар, дуже сильний. Якщо Серхіо Ромеро виграв серію пенальті, то це, звичайно ж, приємно для Аргентини, але порівнювати цих воротарів просто неможливо. Величезна різниця. Ну і плюс німці десь вже психологічно мали підійти до того, що варто вигравати. Аргументів великих на користь Німеччини, мабуть, більше. Ну, я все одно буду вболівати за Аргентину. А чому за Аргентину? Ну, можна ж питання інакше поставити. А навіщо Німеччина? Пам'ятаєш фільм «Брат перший»? Які німці? Зачем німці? Просто питання. Не те, що хороші чи погані. Які німці? Відіоскоп. Спортивне відео.